Побільшало пацієнтів і у міській лікарні Боярки на Київщині. За словами лікарів, тамтешнє інфекційне відділення заповнене на 100% і всі його пацієнти хворіють на ковід. Наша журналістка Ася Хазова перевіряла достовірність цього факту безпосередньо у медзакладі. Більше подробиць далі у сюжеті. Світлана Фазлєєва прийшла отримати другу дозу вакцини проти коронавірусу. Каже, що після першої дози температури не було, але відчувала себе не дуже добре та три дні боліла рука. Я маю надію, що вона буде захищати від коронавірусу, щоб не захворіти і не близьких не заражати. І ще на роботу треба теж вакцинуватися. Я розумію, що вакцина не захищає повністю від зараження, але маю надію, що вона захистить від важкого перебігу, а краще взагалі захистить, щоб не захворіти. Так би було краще. Юлія Кузьменко протягом місяця вакцинує людей. Розповідає, що з 1 вересня у Боярській міській лікарні щепилося близько 2-3 тисяч людей. Це наразі вакцинація здійснюється в порядку на день десь 100 людей. Ми вакцинуємо порядку живої черги CoronaVac Pfizer по запису 6 людей, тому що флакончик розташований на 6 людей. Переважно приходять старші люди, молодші також приходять. Більшість приходять, тому що потрібно виїзд за кордон або на роботу. Деякі розуміють ситуацію, що це знижує ризик важкого перебігу коронавірусної хвороби. Наша знімальна група вирішила на власні очі перевірити статистичні дані щодо 100% заповненості інфекційного відділення міської лікарні, де лежать хворі із ковідом. Переміщуватися можна було лише у так званій чистій зоні, де через вікна можна було побачити заповненість ліжок. Завідувачка інфекційного відділення розповіла, як тільки виписується одна людина, на її місце відразу надходить інша. Працювати стало набагато складніше і лікарям, і медичним сестрам, і молодшому медперсоналу, тому що ми працюємо понаднормово. Ми із-за того, що дуже важкі пацієнти, так, їм треба приділити більше уваги, коригувати лікування. Ми додому приходимо в 8:30 вечора, хоча в мене робочий день закінчується 15:42. За словами Людмили Малахової, під час попередньої хвилі пандемії смертність у Боярській міській лікарні від ковіду була 2-3%, а зараз у межах 25%. Адже штам агресивніший, каже лікарка. У нас менше 1% вакцинованих, тобто у нас проліковано було 534 хворих, якщо я не помиляюся, із них 10 було вакцинованих. І не всі вони були вакциновані двома дозами. Тобто, буває так, що зробили вакцину, це, наприклад, мої пацієнти, то ще точно можу сказати, вони вакцинувалися, наприклад, 7 жовтня, захворіли 10-го. І це була перша прививка 7 жовтня. Говорити про вакцинацію в даному випадку це нелогічно. Лікарка зазначає, що щеплення захищає від тяжких наслідків. Вакцинуватися важливо тому, що вакцина у нас насамперед захищає від важких ускладнень і від смерті. Треба розуміти чітко, що вакцина від хвороби не захищає. Вона захищає від смерті і від важкого перебігу хвороби. І для того, щоб вистачило всім кисню, медперсоналу, який вже працює на межі своїх можливостей. Новини «Правда тут».